Доброго дня. Радий вітати Анелену в Києві. Це вже її 7-й візит до України. І кожного разу ми маємо продуктивні, результативні переговори і перемоги, тому що Анелена є дійсно міністром, яка не сприймає дипломатію лише через призму процесу, а завжди сфокусована на отриманні результату. Я хочу подякувати їй за таку налаштованість на роботу, за конкретні досягнення і відчутну підтримку. Сьогодні Анелену прийняв президент України, ми провели з нею щойно переговори в МЗС. Ми нещодавно бачилися на зустрічі міністрів закордонних справ країн групи семи. До цього було міністерське засідання НАТО, на якому я звернувся до колег з Альянсу з несвятковою промовою, тому що хоча НАТО святкувало 75 років, але нам було не до свята, адже в ці дні на нас, українців, падали російські ракети, іранські дрони. І саме там я звернувся із закликом до всіх країн НАТО працювати над негайним наданням Україні систем «Патріот» та інших систем ППО, таких як «Самті», здатних збивати балістичні ракети. І одразу після цього миттєва була реакція Анелени, я дуже вдячний за це. Німеччина започаткувала ініціативу, яка називається «Immediate Action on Air Defense». Німеччина вже оголосила про передачу однієї батареї «Патріот» Україні. Продовжується постачання систем IRIS-T, Skynex, Гепард. І Німеччина працює з іншими країнами для того, щоб вони теж передавали свої системи ППО Україні. Я дякую уряду Німеччини і, зокрема, Анелені за це лідерство. Водночас ми все ще потребуємо систем ППО. Ми всі добре про це знаєте. І ми сьогодні проговорили конкретні кроки, які ми будемо робити для того, щоб пришвидшити постачання цих нових батарей з інших країн світу. Потрібно завжди пам'ятати, що кожна російська ракета, що летить з Росії в Україну, летить також у бік Європейського Союзу. І кожен в Європі має чесно сказати собі, якщо Росію не зупинити зараз, то рано чи пізно її ракети полетять далі. Запобігти цьому можна лише одним шляхом – надати в Україні все, що потрібно для зупинення російської агресії. І я дякую за те, що Німеччина діє саме з цієї позиції і робить більше, ніж будь-хто в Європі для України. Ми сьогодні говорили з Анеленою про Харків, в якому ми були на початку 2023 року, якраз в розпал епопеї боротьби за танки. Вже тоді Анелена бачила руйнування і наслідки злочинних ударів Росії. Сьогодні Харків, Суми, Харківщина, Сумщина, вони теж були в центрі нашої уваги. Потрібно якомога більше допомоги спрямовувати туди, і ми працюємо щодня, щоб ця допомога надходила. Невдовзі в Берліні відбудеться конференція з відновлення. Одного дня війна закінчиться, і Україна буде швидко відновлюватися після всіх завданих руйнувань і трав. І ми вже бачимо, що Німеччина дуже серйозно налаштована на допомогу Україні у цій сфері. Я дякую за це. Конференція з відновлення України готується надзвичайно ретельно. Ми пропрацьовуємо кожен конкретний результат, кожен внесок, який буде зроблений на цій конференції, у відбудову вже зруйнованого і в короткій перспективі, і в далекосяжній перспективі. Але головним міжнародним заходом, який був сьогодні в центрі нашої уваги, безумовно, глобальний саміт миру у Швейцарії, який був ініційований Україною, канцлер
Німеччини підтвердив участь в ньому. Ми дякуємо за це. Але ми також сьогодні з Андаліною проговорили інші країни, із залученням яких Німеччина може нам допомогти. Ми говоримо про країни з усіх континентів, в Азії, Африці, Латинської Америки. Росія зараз докладає надзвичайних зусиль для того, щоб зірвати саміт. Вони чудово усвідомлюють, що мирна ініціатива, яка базується на повазі до територіальної цілісності України, є гвістком, одним з гвістків в труну російської агресії. Як я сказав, докладають шалених зусиль, щоб завадити цьому заходу. Я б навіть сказав, що вбачають, що для них саміт миру – це зараз друга за важливістю ціль після Харківщини, яку вони атакують. У них нічого не вийде, саміт відбудеться, він буде успішним. І, зокрема, це буде завдяки тій підтримці, яку ми отримуємо від наших німецьких друзів та партнерів. Тому vielen Dank і передаю слово Анналіні. Доброго дня всім. Дякую. І з мого боку дякую українському уряду, пане міністр закордонних справ, саме тобі, Дмитро, бо це не звичайна справа, щоб так постійно обмінюватися з нами в такий тяжкий період для України, приймати мене. І, чесно кажучи, я не можу уявити, як в такій ситуації, коли родина, друзі, громадяни країни кожного дня борються просто за те, щоб переживати, можна продовжувати займатися політикою, зовнішньою політикою. Моя велика повага. За останні два роки я разом з тобою був в Миколаєві, Одесі, Києві, в Ірпіні, Бучі і у Харкові. Ти про це говорив. І всюди я бачила дві речі. Брутальність російської загарбницької війни, а з одного боку просто воля до свободи українців, яку не можна зламати. Я сьогодні думками в першу чергу у Харкові, на Харківщині, де ми з тобою були і куди ми знову зібралися поїхати, бо за останні два роки багато людей, молодих людей, саме школярів, обороняють своє місто. Коли ми останнього разу були в Харкові, я про це до сих пір не можу забути. Рахуйте до 45, і якщо ви можете рахувати і далі, то все добре, все пройшло. Це повсякденне життя харківчан, старих, молодих, протягом двох років. Увесь час рахувати до 45. Це дуже важко уявити, бо це є ті 45 секунд, які люди мають після оголошення тривоги, щоб встигнути до укриття. І для людей у Харкові, багатьох інших містах, це повсякденне життя, але їх не можна подолати. І жінка 98 років опиралася на дерево і пішки вийшла із окупованої території кілометрами з травня місяця. Декілька днів діти в Харкові можуть знову ходити до школи, але не в нормальному режимі, як наші діти, бо їм треба рахувати до 45, але в сховищі, в укритті 6 метрів під землею, яка була побудована як школа підземна, бо інакше вище в укритті не всі могли би поїхати. Молодий кухар нещодавно відкрив новий ресторан
в Харкові і свідомо в Харкові, незважаючи на всі обставини. І це підтримання життя, саме жити кожного дня проти війни, чинити спротив. І одна із школярок, яку я рік по тому, вона мені сказала, моя надія, що колись можна буде просто грати у волейбол, так як до війни, так як всі молоді люди в Європі. Я тут, бо вам і молодим людям в Харкові, і всім українцям, хочу сказати, ми вас бачимо, ми бачимо ваше життя, ви не одні, і ми все робимо для того, щоб ваше повсякденне життя знову було таким, що можна на землі ходити до школи, грати в волейбол, просто насолоджуватися життям без воздушних повітряних тривог. І життя продовжиться кожен день, і кожен день ми будемо вас підтримувати, поки це необхідно. Ми за останні 2 роки драматично бачили це поширення війни не лише у площі, але і у підході. Це поширення війни на всі аспекти життя. Сьогодні вранці ми бачили ще один приклад. Спрямована атака на енергоінфраструктуру. Ми були на вугільній електростанції. Це одна із сімей, яку в останні дні цілеспрямовано атакували, бо 25% енергозабезпечень України було зруйновано. Декілька місяців тому я бачила інший приклад такого цілеспрямованого руйнування, а саме водопостачання у Миколаєві. Це стратегія, це не випадково. Дорогі Дмитро, ви це знаєте. Твої громадяни, українці, вони це знають, батьки і діти, вони це кожного дня бачать. Але є така загроза, що в Європі про це вже не гадають, цього вже не бачать, що це не випадково, що російський президент не хоче вести перемови, він хоче знищити, руйнувати. Один шквал ракет, систематичне руйнування електросистеми України за наказом Путіна, бо це є одна із артерій нашого життя. Він хоче зламати економіку і людей, і щоб не було ані тепла, ані електричного струму для них. Принаймні 2 роки після початку цієї брутальної зрадницької війни всі мають розуміти. Президент Росії не знає жодних обмежень, в нього немає компасу. Зате ми маємо виступати, відстоювати людяність, краще оборона від ракетного терору Росії. Це і є повітряна ракетна оборона, протиповітряна оборона. Разом з моїм колегою Борисом Пистурісом ми почали цю ініціативу Immediate Action on Air Defense. І в рамках цієї ініціативи ми надали ще одну систему Patriot. Майже 1 мільярд євро було зібрано для посилення української протиповітряної оборони. Але чітко зрозуміло, що треба багато. В першу чергу треба дійсно системи ППО. Ось це саме і показується цей приклад електростанції, бо шквалами дронів і ракет їх намагаються знищити. І тому ми сьогодні і кличемо всіх партнерів на міжнародній арені, щоб вони надавали додаткові системи ППО для України, бо всім має бути зрозуміло, що
кожна затримка у підтримці України вимагає життя українців. І це, крім того, є загрозою для нашої власної безпеки. Бо крім цілеспрямованого руйнування інфраструктури, тон проти сусідів, сусідніх країн України загострюється. Тому ми маємо і говорити про це на ці електростанції, на Харків, на інфраструктуру, на Одесу. І всі ми маємо уявити, що наші діти мають ходити в школу 6 метрів під землею. Яка загроза нашої європейської свободи, нашого мирного порядку європейського в такому розмірі ще не було. Мені здається, точно не було. Німеччина тому після Сполучених Штатів є другим партнером з підтримки, бо це і заради нашої безпеки. Не лише для України, але задля європейського мирного порядку ми надавали 34 мільярдів євро, і ми розуміємо, що треба більше. І треба багато просто практичної, прагматичної допомоги. І хочу подякувати тим громадам, містам і тим підприємствам в Німеччині і по всій Європі. І вони разом теж робили всій внесок, щоб відновлювати все знову ці артерії життя, які були руйновані. І саме в такому дусі ми збираємося на конференцію з відбудови України в червні у Берліні, бо кожна лікарня, кожна школа, яку відновлюється, кожний стартап – це є прикладом для того, як можна протистояти російській загарбницькій війні. І це є обороною для нашої європейської системи. Бо ми віримо у вільну європейську Україну, і вона обороняє, забезпечує свободу Європи. Дорогий Дмитро, ви нам протягом 2 років кожного дня показують, що дух свободи не можна знищити бомбами. Я завіряю тебе, що ми стоїмо пліч-опліч з вами сьогодні і в майбутньому. Перше запитання від ЦДФ. Пані міністр Бербак, сьогодні той день, в який закінчувалася каденція президента Зеленського. Якби не було війни, що ви бажаєте, як тут політично може розвиватися без виборів? І запитання обидвам. Як ви дивитесь на те, що західні партнери мають цілити по російським цілям в Україні зі своєї території, і чому Україна не може стріляти по російським цілям в Росії західними зброями? Україна бажає і бажала жити у вільній, неокупованій країні, єдиний, хто тому сперечав, це російський президент, який напав на Україну і таким чином унеможливує проведення виборів. З цим чітко зрозуміло, що Володимир Зеленський є правомірним, легітимним президентом України, і ми ті завдання, які стоять разом перед нами, ми будемо разом вирішувати. Будемо супроводжувати і процеси реформ, які проходять в Україну. І Конституція не лише України, але і інших країн під час воєнного стану не можна проводити вибори. Це, наприклад, записано і в основному законі Німеччини, що каденція
продовжується під час воєнного стану, і тільки після 6 місяців після завершення війни можна організувати вибори. Це просто дуже низька така гра, що саме ті, які почали цю війну і таким чином унеможливують вибори, такий наратив виносять миру, що ніби президент нелегітимний, бо він не переобраний. І всі ті, хто політично працює в цій країні, і вони протистоять цій загарбницькій війні, і ми маємо перед ними велику повагу. Я відповім на ваше запитання. Немає жодного юридичного, безпекового або морального аргументу, який стоїть на шляху до того, щоб наші партнери збивали російські ракети над територією України зі своєї території. Ті, хто говорять про те, що такі дії були ескалацією, маніпулюють. Потрібно, ми вже багато разів чули аргумент про необхідність уникнення ескалації, але за останні 2 роки єдиною стороною, яка займається ескалацією, є Російська Федерація. Тому перше, ми дійсно просимо партнерів розглянути можливості, за яких російські ракети, не російські літаки з російськими пілотами на борту, а шматки заліза, які несуть смерть з Росії до України, щоб вони перехоплювалися з території країн наших партнерів. Є альтернативне рішення цьому. Просто надайте тоді, якщо ви не хочете робити це, тоді просто надайте нам всі необхідні для цього засоби, ми розмістимо їх на території України і будемо самі перехоплювати ці ракети. Це системи ППО, це бойові літаки з відповідними технічними можливостями. А займати позицію, за якої ми і ППО не передамо, і не будемо підтримувати збиття російських ракет з нашої території, над територією України, це і є позиція умиротворення агресора. Що стосується другого вашого запитання, чи повинна Україна мати можливість вражати цілі на території Російської Федерації? Україна повинна мати можливість вражати військові цілі на території Російської Федерації. Тому що це та територія, з якої в Україну приходить смерть і руйнування. Якщо хтось вважає, що ми маємо бути у слабкій позиції і сидіти чекати, поки смерть прийде за нами, то не дочекаєтесь ні нашої смерті, ні нашої слабкості. І краще бути на боці України. Тому що чим більше ми зможемо знищити військових, наголошую, військових цілей на території Російської Федерації, тим швидше закінчиться ця війна перемогою України. Дякую. Друге запитання, «Укрінформ». Юрченко, «Укрінформ», запитання до пані Бербок. Пан міністр Кулєба вже згадав, що обговорював з вами допомогу в залученні країн глобального півдня до глобального саміту миру у Швейцарії. Чи обіцяли ви йому таку підтримку? Якщо так, то з якими країнами ви могли попрацювати і які аргументи ви будете їм наводити, щоб вони взяли участь в цьому заході? Дякую. Können Sie noch mal den zweiten Teil wiederholen? Die Argumente
Які аргументи ви будете наводити цим країнам, які ще не погодилися взяти участь в заході, щоб вони могли взяли в ньому участь? Дякую. Так. Я, звичайно, не маю запевнювати президента України. Це ж його ініціатива миру для Німеччини. З самого початку було важливо, що ми будемо підтримувати ініціативу миру України, бо Україна не хоче нічого іншого, ніж миру. Україна, на Україну був скоєний напад проти міжнародного права. І ця війна могла би закінчитися в один день, якщо Путін вивів свої війська з України. Але і тоді весь світ, який все ж таки відчуває наслідки цієї війни, може подихати вільно. І тому мені було дуже важливо рекламувати в різних країнах, щоб піти цим мирним шляхом. Наприклад, це по-різному буває. Деякі африканські країни, наприклад, виступають за те, щоб забирати дітей, які були вивезені з України. Але, наприклад, вони побачили, що російський президент навіть не готовий повернути цих дітей. І ми і в цій сфері ми теж виступаємо за підтримку, і тому ми саме і хотіли би, щоб якомога більше країн приїхали би на цей саміт. Вони знають про те, що агресором є саме Путін, і є багато країн, які вже сказали, що вони приїдуть, і наш федеральний канцлер теж особисто буде там присутнім, і це, сподіваюся, теж буде стимулом для інших країн брати участь. Пані міністр, ви увесь час наголосили і на значенні міжнародного права, і на значення міжнародного кримінального суду, що зараз прокурор міжнародного кримінального суду клопоче про те, щоб були видані ордери на арешт не лише проти представників Хамас, але і проти ізраїльських політиків. А пане Кулеба, як ви оцінюєте, бо саме цей суд для вас дуже важливий? Ми вчора з боку нашого міністерства вже чітко висловили свої позицію, і це означає, що я буду продовжувати свої вже досить дуже інтенсивні перемови. Ми за ці два роки дуже добре усвідомили, що МКС робить свою, Міжнародний кримінальний суд робить свою роботу так, як він вважає за потрібне, і немає сенсу ані закликати його до чогось, ані протидіяти діям. Це незалежна інституція, яка має свій правовий погляд на будь-яку ситуацію, що підпадає під його юрисдикцію. Дмитро Левицький, РБК Україна. Доброго дня. Моє питання до вас обох. Поки тривала ваша зустріч сьогодні, чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський повідомив, що в ЄС дійшли згоди щодо використання доходів від заморожених російських активів. І 90% цих коштів направлять на військову підтримку України. І моє питання до вас, чи влаштовує це рішення Німеччину та Україну, і чи означає, і чи залишиться у фокусі питання конфіскації, повної конфіскації цих активів? Ми на європейському просторі саме щодо відсотків маємо загальну позицію, що це саме ці відсотки мають бути використані для самооборони. Крім того, є
пропозиція американців розширити це використання цих активів. І ми перевіряємо, ми ж тільки що говорили про міжнародне право. Для нас дуже важливо, щоб ми ці аспекти всі міжнародного права теж врахували, коли це йде. І тому ми за те, щоб саме відсотки з тих заморожених активів використали в цих цілях. І про це йдеться, наприклад, і для підтримки військової допомоги. І тут все взаємопов'язано, як ви розумієте, і тому наша позиція з німецького боку завжди була такою, щоб ми не хотіли би піти той великий крок і повністю використати ці заморожені активи. Я, здається, на початку року говорив, що історія з замороженими активами розвиватиметься в три кроки. Спочатку рішення щодо податків на відсотки від заморожених активів. Це рішення було ухвалене, передавати ці податки Україні. Зараз другий крок відбувається, це, власне, доля самих відсотків, нарахованих на активи. І я, поки Анна відповідала, якраз подивився твіт мого нашого спільного товариша, колеги Яна Ліпавського, в якому він пише, що лише цього року ці відсотки сягнуть 3 мільярдів євро. Але загалом ми з вами знаємо, що вартість заморожених активів – це 260, да, десь так, мільярдів євро. Тобто при всій нашій вдячності за це рішення сьогоднішнє, але суми не співмірні. Тому третій крок, про який ми говорили з початку року, це, власне, має бути конфіскація самих активів. І я розумію, тут є свої занепокоєння у німецької сторони, але і для них ми маємо знайти рішення. Росія має заплатити. Дякую, медіа.